Банк добрих справ запрацював на Прикарпатті. Це соціальний проект і спрямований на збір пожертв для малозабезпечених українців. Йдеться про тих, кому необхідна невідкладна медична допомога, реабілітація чи операція за кордоном. Більшість сімей, де є важкохворі, самотужки зібрати величезні суми не можуть. Відтак йдуть до банку, відкривають благодійний рахунок і, самі того не знаючи, створюють собі правові конфлікти з податковими органами. Адже усі приватні банківські рахунки, відкриті з метою благодійництва, оподатковуються до 17%. Ставка залежить від розміру накопиченої суми. Однак на цьому сюрпризи не завершуються. Таким чином, зібравши кошти на лікування і врятування життя близької людини, людина знімає ці кошти, витрачає на лікування, а потім отримує з податкової інспекції інформацію про те, що повинна заплатити податок. Банк добрих справ реалізується завдяки співпраці одного з українських банків, благодійного фонду «Карітас» Коломийської Чернівецької єпархії УГКЦ та фундації імені князів-добродійників Острозьких. Представники останнього наголошують, держава нині не здатна забезпечити навіть мінімальну фінансову підтримку тим, кому потрібна нагайна допомога. Відтак збирають небайдужих – волонтерів. Вони із родичами важкохворих проводять благодійні вуличні кампанії «Від дверей до дверей», встановлюють скриньки для пожертв, поширюють листівки. Однак на результати такої роботи іноді треба чекати місяцями. У фонду теж не завжди є можливість одразу видати необхідну суму коштів. Тобто людина зазвичай, коли приходить у благодійний фонд, вона думає, що написавши заяву, вона може одразу отримати кошти. Насправді це не так. Тому що фонду для того, щоб здійснити благодійність правильно, необхідно зібрати певний пакет документів від людини, яка просить про допомогу. Нова соціальна ініціатива допомагатиме малозабезпеченим сім'ям відкривати рахунки для благодійництва без комісії, пені та штрафів у подальшому. Банк добрих справ реалізується вже у 25 регіонах України. Аби діяльність проекту була прозорою, створено офіційний сайт, де кожен може побачити, скільки зібрано благодійних пожертв і для кого вони перераховуються. Є люди досить активні, люди готові жертвувати, але наше завдання є донести дійсно їм інформацію про цю людину, котра дійсно не має жодної іншої сторони допомоги, а люди є щирими і добрими. Нова соціальна ініціатива упродовж року рятуватиме життя і здоров'я не менше 10 українців. Адже партнерство благодійних організацій із Банком добрих справ, кажуть організатори проекту, допоможе зібрати до 10 мільйонів гривень пожертв. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на Важі.